В Ізмаїлі 23 червня у Великій залі виконкому відбулася урочиста церемонія вручення медалей найкращим випускникам 2022 року. Вітаємо медалістів, випускників 2022 року міста Ізмаїл з першими нагородами батьківщини. Церемонію нагородження кращих випускників провів міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко та начальник відділу освіти Ізмаїльської міськради Жанна Волканецька. Цьогоріч скарбничка медалістів Ізмаїла поповнилася на 57 медалістів, 49 золотих та 8 срібних. Це лише на одну медаль менше, ніж торік. Перед вами, друзі, ціла життя. І государство вручає сьогодні медалі за ваші заслуги в учебі, возлагає на вас надежду, что именно вы будете тем локомотивом, который будет развивать наше государство. И уже при евроинтеграции для вас открываются новые возможности. Весь мир восхищается героизмом нашего народа. Мы верим в наши вооруженные силы. Мы знаем, мы сильны, мы победим. Слава Украине! Беззаперечним лідером за кількістю медалістів традиційно стала спеціалізована загальноосвітня школа номер 1. Цього року вона випустила аж 21 медаліста – 17 золотих та 4 срібних. На цій урочистості я зрозуміла, що я не даремно прийшла директором загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 1. Школа завжди була рекордсменом в отриманні золотих та срібних медалей, і в цьому році ми знову підтвердили цей статус – 21 медаль, із яких 17 золоті, 4 срібні. Але за цим стоїть дуже-дуже велика робота. Робота самих учнів, робота класних керівників, робота всього педагогічного колективу. І той задум, який ми, ті ідеї, які ми вкладаємо у наших дітей, я думаю, що вони будуть реалізовані з найповнішою віддачею. Інші школи також показали гарний результат. 9 медалістів у загальноосвітньої школи номер 2, по двоє у шкіл номер 3, 8 та 16, 6 у 9 школи, 5 у 10, 4 у 14 та 5 медалей у випускників політехнічного ліцею. Від імені всіх випускників слова подяки на адресу вчителів, батьків та адміністрації міста висловив золотий медаліст, випускник Ізмаїльського політехнічного ліцею Валерій Мікульський. Хочу висловити велику подяку всім нашим вчителям за знання, які ми отримали за період навчання, за вміння мислити та аналізувати, розв'язувати складні задачі та вирішувати життєві питання, особливо у цей складний час. Хочу подякувати адміністрації та особисто меру Ізмаїла Андрію В'ячеславовичу Абрамченко за вагомий внесок у розвиток нашого квітучого міста, підтримку загальноосвітніх закладів та обдарованої і талановитої молоді. Саме завдяки вам наше місто з кожним роком стає краще, розвивається та дивує красою всіх жителів Ізмаїла та його гостей. Хай воно і далі процвітає, а ми, його майбутнє, будемо робити все можливе, щоб воно стало ще краще, ще красивіше, ще успішніше, а його мешканці ще щасливішими. Золота медаль – достойна нагорода за працю не лише учнів, а й їх наставників та батьків. Адже вони завжди були поряд з випускниками і вірили в те, що ці обов'язково досягнуть успіхів у будь-якій сфері діяльності. Тож цього дня медалісти щиро радіють та дякують за все своїм викладачам та батькам. Я дуже довольна своєю медаллю. Я сложно шла к этой медали, много училась, бывало до 2 часов ночи сидела. Но я очень довольна, потому что это не прошло даром. У меня есть знания, которые я применю обязательно в будущей профессии. Хочу стать хорошим адвокатом и помогать людям. Я шла долго к этому, и это был очень непростой путь на самом деле. Но я считаю, что это стоит того. Спасибо большое моим родителям, администрации лицея, что всегда мотивировали, поддерживали. И именно благодаря им я также получила эту медаль. Хочу поблагодарить всех, кто поддерживал меня на протяжении этого приключения длительностью 11 лет. Большая благодарность моему классному руководителю и руководству моего лицея. Большая благодарность родителям и
всем моим одноклассникам. Я очень горжусь этим. Я знаю, что мои родители гордятся, что учителя гордятся этим. И я очень сильно хочу поблагодарить моих родителей, потому что большая часть заслуги – это их. Они мне помогали, они мне поддерживали на этом пути. И, конечно же, своих учителей хочу поблагодарить. Своих одноклассников также. Хочу поблагодарить мэра и администрацию города за то, что в такое тяжелое время они все-таки устроили нам это вручение медалей, и мы получили свои заслуженные медали. І дуже благодарна за це всім. Традиційно по завершенню урочистостей для кращих випускників 2022 влаштували спільну фотосесію на сходах виконкому. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.